Вітаю усіх, хто нас дивиться. Український революційний уряд в Тернополі в липні 1941-го. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. На студії Федір Полянський, кандидат історичних наук. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, в липні 41-го в Тернополі був український революційний уряд. Як так сталося? На початку німецької радянської війни організація українських націоналістів під проводу Степана Бандера. Бандера вирішила для того, щоб легалізувати свої органи влади української адміністрації, було направлено провідників кожну область. От, і кожен район. Тобто, в принципі, в кожній області, в кожному районі. Усієї України чи всієї, західної всієї України, де мали бути легалізовані органи української влади. В, скажімо, більше 200 таких органів було легалізовано. Щоб показати перед наступаючою німецькою армією про те, що українці це організовані є, і, скажімо, організовані сили, які можуть організувати державу, військо і налагодити, власне, скажімо, цивільне життя. Тобто це був спосіб демонстрації окупаційній владі, що тут є ну, і інша влада, вже не більшовицька, яка може налагоджувати життя в Україні. А чому революційний уряд? Він був в кожній області? Судячи з печатки, яка є в фондах Державного архіву Тернопільської області, на печатці вказано «Український революційний уряд». Тобто, з тризубом. Тобто, незважаючи на те, що то символіка там була так. Тризуб і був напис. Так, ну почнемо з того, що 30 червня 1941 році у Львові було, скажімо, урочисто продемонстровано акт відновлення української держави. От, було визначено, власне, скажімо, уряд цієї держави на чолі з Ярославом Стецьком. Тому, от, власне, скажімо, подальші події, ну, які ми вже знаємо, про те, що було цей уряд заарештовано, було все ж таки десь і намагалася німецька, скажімо, десь сторона для того, щоб українська сторона відмовилася від цього акту, але цього не сталося. Тобто процес пішов. Було започатку, знову ж таки, при наступаючій військовій армії, от також були свої відділи, як ми знаємо, похідні групи, от які були підписані, власне, був контракт на службу німецькою армією, але вони мали і свої цілі, тобто це була певним чином угода. От яким чином цю угоду розглядала українська націоналістична сторона? Вона розглядала це як власне шлях для легалізації української держави, типу такого, як було у Хорватії. Угода з окупаційною владою, це так, шлях тобто, легалізації української тобто вони, держави. Тобто був спільний ворог, був, скажімо, Радянський Союз, і таким чином проти спільного ворога вони об'єдналися. Хоча кожен, звичайно, що ціль мав свої. І тому, в тому числі в Тернополі, було організовано, як ми говоримо, український революційний уряд. Ми говоримо, тобто це не був уряд, але ми, в повному сенсі значення так, цього слова, але було представництво. Тобто так, було представництво. Ми говоримо мовою все ж таки тих документів з боку українських націоналістів, звичайно, що так. Якщо говорити мовою, скажімо, академічною, що собою це являло, це був такий координаційний центр, от, який складався з групи, скажімо, Степана Бандера, тобто організації українських націоналістів, і тих людей, які йому симпатизували. От, і на чолі цього координаційного центру, говорити сучасною мовою, от, або органів української влади, був Василь Охримович. От він, власне, скажімо, очолював. Він не був з Тернопільщини. Так, тобто він був звідси, скажімо, він був, як би скажемо, командирований для того, щоб організувати. І, звичайно, що було чітко визначено, перед тим була директива власне організації українських націоналістів про те, що в кожній області, в кожному району мають бути створені, скажімо, відновлений, як писав, дотеперішній адміністративний устрій, от, і відновлені управи, команда міліції, господарське управління. Тобто земельний, лісовий, торговельний, промислові відділи, далі управління поштою, фінансові, суд. Тобто, в принципі, все цивільне життя мало бути відновлено. І судячи з тих звітів, які, ну, скажімо, не в повній мірі, але є, ну, десь достатньо, що майже в кожному районному центрі також були організовані ці, як можна, представництва уряду. От, крім Бурщова, тому що Бурщові управу, міську управу захопили угорські війська, тому що на півдні були представлені угорськими військами. От, і тому важчий, що цей шлях.
От, а в всіх районних центрах було це організовано. От, і, власне, скажімо, це виникає питання, а за рахунок чого вони як фінансувалися, як взаємодіяли з окупаційною владою. Так, так. От, фінансування, скажімо, йшло за своїх коштів, тут за кооперативи, які існували там і відновили свою діяльність. Тобто українські кооперативи. Український бізнес, який на той час діяв. Так, ну, сучасно можна сказати так, так. Тоді українські кооперативи, далі як вони співіснували з окупаційною владою. Окупаційна влада визнала, власне, скажімо, їхні повноваження. Навіть було дано, скажімо, посвідки для користування зброєю для народної міліції. О, тому далі, подальше... Що... Визнала повноваження от представництва цього уряду, так? Так, як воно називалося, цікаво. Окупаційна влада, звичайно, що не назвала його український революційний уряд, хоча вони на, скажімо, документи українською мовою писали, наприклад, по місту, там Чумак писав, голова міста, керівник революційного уряду, по-різному писав. Тобто, але деколи печатка стояла з тризубом, що саме так, кажемо, можливо, так? От, а ну, по районах у нас немає такої інформації, але, власне, скажімо, десь пізніше, коли починала, і вони давали, скажімо ж таки, цей революційний уряд давав посвідки для того, що це є українець, це, будь ласка, не створити перешкод, тому що він вертається, наприклад, з більшовицької тюрми. Тобто були маса, я скажу, тих документів, які засвідчують про те, що вони таким чином допомагали десь українцям, власне, скажімо, співдіяти цих умовах військового часу. От, далі, згідно директив німецької, скажімо, сторони, от, було дано так, що потрібно локалізувати і відсунути від управління групу Бандери і їхніх союзників, а зробити так звані ради довір'я при тилових військах. От, тому, тобто це була відкрита директива чи таємна директива? Ну, це, напевно, що була таємна все ж таки директива, так? Тому що, якби, щоб не було, скажімо, конфлікту, так? От, тому з середини липня, ніби так, здається, невеликий проміжок, там, липень 1941 року, а наскільки багато, скажімо, таких подій відбувалося, тобто на початку створення, далі були урочистості з нагоди проголошення української держави, о, тобто по всіх межах населених пунктах проводили, це було святкові маніфести і так далі. Була, і, скажімо, люди повірили, що так, вже створюється українська держава. Була і трагічна сторона, тому що, як правило, коли більшовики відступали, то було багато закатовано було українських в'язнів у більшовицьких тюрмах, і це було тисячі, і це відкривалося, ці всі тюрми, тобто, ну, це похорони і так далі. От, тому і була і така сторона. Але всі зрозуміло, що, тобто, багатьом людям відкрилися очі, що собою виявляє, власне, скажімо, оця більшовицька влада. От, тому що, ну, перед тим, якби зрозуміло, що цих два роки от, активно працювали агітації і так далі, це все замовчилося. Навіть якщо читати Білоса, власне, скажімо, цей збірник документів стосується цього періоду, то коли розстріляли українських політичних в'язнів, це під гуркіт тракторів і так далі, щоб не було чути цих пострілів. От, тобто, ну, ви знаєте, це також така трагічна, але історія, але липень, якраз 41-го року, вже під кінець липня почалися чутки про те, що не буде, власне, скажімо, цієї української легалізованої української адміністрації. От, і взагалі таке питання, як українськість і так далі, націоналізм, це буде, ну, скажімо, ворожим до цієї окупаційної влади. Власне, що із вересня 41-го року почалися арешти провідних членів провідного застава українських націоналістів, які були, власне, вже засвідчені, тобто легалізовані от, в цих, скажімо, тих, як ми називаємо, державотворчих подіях. Тому, якби, тобто окупаційна влада німецька дала місяць попрацювати представництвом українського революційного уряду. Так, але також не все було просто. Не тільки владна сторона, як ми говоримо, німецької військової частини. Хоча, знову ж, зрозуміло, що військовики не дуже то й давалися, вони, щоб був забезпечений порядок, що не було ніяких конфліктів, скажімо, так далі. Але свою сторону хотів також представити на опанування тернопільського терену, напевне, можливо, інші, скажімо, в терені Західної України, і польська сторона, от, і відомо про конфлікт, власне, скажімо, у Глібові, от, між українською і польською стороною, тому що поляки також, власне, хотіли презентувати себе перед наступаючою німецькою, скажімо, армією, от, і силами народної міліції, власне, скажімо, цей конфлікт було локалізовано. Тому ми говоримо про конфлікт, він, ну, збройний конфлікт. Чому? Збройний конфлікт. Так, збройний конфлікт, тому що вони не визнавали українську адміністрацію, сказали, що туди Польща. Наскільки він тривалий був, тобто це... Ну, тобто,
Це бої чи тривалі? Ні, ну це ж на рівні села, тобто я думаю, що там перестрілка, тобто цьому і завершилася, десь невелика кількість і була, і, скажімо, десь так, і вбитих. Тому, от, але ну, документи якби свідчать про те, що вже в 41-му році, в липні також, власне, просвідковується конфлікт. І в майбутньому, як ми вже знаємо так, що поляки, полякам був розроблений план «Буря», так, перед тим, як вже, перед наступаючи вже Червоною армією, поляки хотіли провести цей план «Буря» для того, щоб захопити ключові об'єкти і продемонструвати, власне, скажімо, перед наступаючою радянською армією про те, що поляки є сили і треба з ними тільки на цій території співпрацювати. О, тому ну, там також, власне, були, скажімо, і військові, скажімо, такі конфлікти між українською і польською стороною, але це вже, скажімо, 44-й рік. Але повертаючись... Що, так, повертаючись до уряду в Тернополі, представництва уряду, що відбувалося тут, от цей місяць, і що сталося з цим представництвом? Я скажу, що відбулося, якщо читати, скажімо, ці такі невеликі такі посвідки, можна так називати, про те, що ну, дуже багато і прізвищ, так? І, власне, скажімо, десь визначалося, що взяти кожну зі сферу управління, тобто під свій контроль. Це і, скажімо, десь і торгівля, пошта, телеграф, навіть це нерухомість, архів, аптеки і так далі. Тобто були, скажімо, прохання для того, щоб забезпечити молоком і там певна кількість і м'ясом українські шпиталі, розумієте? Тобто, власне, скажімо, бачимо, що... Налагоджувалася соціальна робота цим представництвом уряду. А скільки там осіб працювало тоді? Ну, можна так, скажімо, я з вашого дозволу прочитаю. Команду, скажімо, керівником цього уряду був Василь Охримович, тобто це з позиції, скажімо, господарчої організації українських націоналістів. І, власне, заступником були Осип Павлишин і Олекса Олійник. Референтами, тобто кожен зі своїх мав свою певну ділянку. Стефан Чумак для справ кооперації, Роман Маркевич для комунальних справ, Роман Мамчин для сільськогосподарських справ, Осип Мурій для адміністративних справ, Володимир Шеприкевич для транспорту, Микола Хамуляк для фінансових справ, Микола Тифон для шкільництва, Роман Мороз для санітарних справ, Омелян Брикович для торгівлі і ремесел. Тому ми бачимо, що, власне, скажімо, майже, ну, скажімо, ключові такі напрямки налагодження життя, власне, було охоплено. От, і в цьому напрямку йшла велика робота. Чому були складнощі? Складнощі, судячи, скажімо, з звіту Василя Охримовича, от, були складнощі налагодження земельних питань, тому що не було чітко тоді встановлено про те, яку частину землі повинен дати було селян, тобто розпанювання землі. І фактично, якщо на початку десь німецька окупаційна влада десь обіцяла вирішити це питання, то пізніше вона... Це розпанювання землі після того, як більшовики пішли з звідси, так? Так, так. Тобто його треба було людям знову повернути землю. Так, треба повернути було землю. От. Але більшовики, звичайно, зрозуміли, що це землі не повернула, були створені лігеншафти, власне, скажімо, такі німецькі, колгоспи на німецький взірець, і, власне, скажімо, ця земля і не була розпайована, хоча певні директиви, тобто, знову ж таки, в німецькій стороні були дві складові, тобто одна була більш окупаційна, більш жорсткіша, скажімо, а інша, яка намагалася, власне, зробити з українців союзниками, от, для того, щоб, власне, скажімо, всі розуміли, що тільки якщо буде більше союзників, тоді можна, скажімо, побороти цей радянський фронт. Це були прихильники ідеології однієї і іншої в постійній владі. Так, і ця боротьба постійно йшла, в принципі, скажімо, постійно йшла, і були певні спроби для того, щоб об'єднати, скажімо, різні національності, створити такий центр, от, і постійно намагалися це зробити і залучити, власне, організацію українських націоналістів на свій, скажімо, на цей лад. Звичайно, що коли було зрозуміло, що ніякого в цьому напрямку підтримки, власне, з української окупаційної сторони немає, от, подальші події свідчать таке, що організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери, власне, пішла в підпілля, от, і тоді, власне, скажімо, йде шлях створення, власне, збройної сили, от, яке виразилося в феномені Української повстанської армії. Це щодо організації українських націоналістів загалом, а щодо оцих людей, яких ви перерахували, що з ними сталося? Вони теж пішли під пілі, чи їх окупаційна влада арештувала? Що чітко відомо, що Василь Охримович пішов під пілля.
Тобто, пішов підпілля, і він ще, скажімо, довший час виконував підпільну роботу. Щодо іншого складу, звичайно, що це є предмет, скажімо, окремих досліджень, от, і потрібно, скажімо, десь... Точних відомостей немає. Тобто, потрібно працювати більш, скажімо так, детальніше. Поряд з обласною структурою чітко відомо, скажімо, і... про міську структуру, от, по місту, де підписується Чумак, от, більше там немає ніяких даних, от, але також там є окреме, скажімо, десь так прізвище, от, яким давалося повноваження організовувати ту чи іншу ділянку роботи, і там, ми говоримо, там, і бібліотека, там, і аптеки, і, тобто, ну, власне, скажімо, весь перелік, і огнева сторожа, як назвали пожежників, тобто, до цього плані також було видано чіткі директиви, відомо про звіти збереження Жанського банку, тобто, який також організовував роботу, по Кременцю є окремі, скажімо, звіти. Тобто, власне, скажімо, по окремих так районних центрах є звіти, які говорять про те, що робота йшла, робота кипіла, тому всі вірили про те, що буде українська, буде стане українська держава. От, і тому вони досить серйозно до цього віднеслися. От, що потрібно сказати? Я думаю, що, власне, скажімо, нехай це місяць, але він заклав десь основи для подальшої революційної боротьби. От люди зрозуміли, що може, тобто німці, напевне, що мали би зрозуміти, що українці – це організована сила, яка може створити, скажімо, і свою державу, тобто місцеве органи управління, і творити, скажімо, своє військо. Тому вони, звичайно, що найбільше боялися подальшому, власне, скажімо, конкуренції з боку цих людей. Гаразд, дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові.